Протягом місяця на контрольному пункті пропуску «Лужанка» практичні навчання проходили курсанти з Національної академії внутрішніх справ. Проходили заходи у рамках спеціальної операції «Захід-2023». Для усилення кордону угорсько-українського вже впродовж місяця курсанти щільно несуть службу разом з Державною прикордонною службою України. Це все здійснено в межах додаткової практичної підготовки для курсантів. Задля посилення охорони державного кордону та підкріплення теоретичних знань практичними, курсантів залучали у всі види прикордонних нарядів. Курсанти залучалися в основні види прикордонних нарядів – це прикордонний патруль та контрольні пости. Під час вони виконували свої обов'язки з завданням. Основним – це недопущення незаконного перетину державного кордону особами чоловічої статі віком 18-60, недопущення незаконного переправлення контрабандних товарів через державний кордон. Під час стажування безпосередньо прийняли участь в затриманнях правопорушників. Неодноразово проводилися затримання осіб, які намагалися втекти з території України через військову агресію Російської Федерації. Майбутні поліцейські виконували завдання служби у складі прикордонних нарядів та залучалися до проведення контрольно-перевірочних заходів та патрулювання зелених ділянок державного рубежу. Дані заходи були проведені в рамках збільшення щільності охорони державного кордону та спільної прикордонної праці «Захід-2023». Також під час стажування курсанти проявили стараність, ініціативу, показали свій високий професіоналізм, якого вони досягли за період навчання в своєму закладі навчальному. Такий досвід дозволить в подальшому курсантам легше орієнтуватися у профільній роботі. Вони вже побачили, як здійснюється затримання, як здійснюється перетини кордону, побачили. Для них це стане великим досвідом і далі в практичній їхній діяльності вже по місцях їхнього на далі проходження практики. Це, як сказати, результативно. Оказалося, це було вперше здійснено, але виявилося результативно. Тому будемо надіятися, що це буде проводитись надалі. Навчання до вподоби курсантам. Кажуть, що мали змогу побачити, як здійснюється охорона державного рубежу та специфіку роботи Державної прикордонної служби України. Досвід був неймовірно цікавий і корисний, оскільки ми себе змогли спробувати в ролі Державної прикордонної служби. Несли службу в різних видах наряду, спробували себе у всіх нарядах і неодноразово приймали участь у затриманні правопорушників, які пробували перетнути державний кордон. Раніше я був на кордоні лише у якості туриста, бачив кордон лише з однієї сторони, але завдяки практиці ми змогли бачити другу сторону кордону, як він охороняється, як наші прикордонники охороняють, несуть службу. За сумлінне проходження служби, відповідальне ставлення до службових обов'язків під час практичної підготовки в 27-му прикордонному загоні сумлінних студентів нагородили грамотами. Нагороджується грамотою капрал поліції Олександр Вірвій за сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, стараність, ініціативу та професіоналізм під час проходження практичної підготовки в 27-му прикордонному загоні. У прикордонному загоні вже очікують наступних курсантів для проходження практичних навчань.